Чому довелося рятувати пасажирів авіарейсу Лондон-Валенсія та як двоє іспанців за допомогою багнюки обдурили інтернет-магазин на 400 тисяч доларів? Про це та інше далі в нашому огляді. Пасажирський літак британської авіакомпанії British Airways здійснив екстрену посадку в іспанській Валенсії. У лайнера в повітрі загорівся двигун. Салон затягнуло густим димом, постраждали 19 людей. Пасажири відчули нудоту та запаморочення, трьох навіть забрали в лікарню. Пасажири поскаржилися, що після посадки їм не допомагали ані робітники аеропорту, ані представники авіакомпанії. Мовляв, навіть не запропонували води. Невдовзі українці зможуть спостерігати у небі яскравий зорепад. Метеоритний потік Персеїди відбудеться наступного тижня та досягне піку у ніч з 12 на 13 серпня. Вчені повідомляють, що можна буде побачити падіння близько 100 метеорів за годину. Спостерігати за цим явищем найкраще близько опівночі. Щоправда, завадити може місяць. Цієї ночі супутник Землі також світитиме яскраво. Вчені б'ють на сполох через глобальне потепління у Гренландії. За один день на острові розтанули майже 13 мільярдів тонн льоду. Це рекордна кількість за всю історію спостережень. Стовпчики термометрів зафіксували аномально високу температуру – 2,7 градуса Цельсія. Через танення гренландського крижаного щита вже підвищився рівень світового океану. Вчені зазначають, що потепління у Гренландії призвела хвиля спеки у Європі. Двоє іспанців обікрали найбільший у світі інтернет-магазин Amazon майже на 400 тисяч доларів. Зловмисники купували дорогу електроніку і повертали назад коробки із грязюкою. Адже Amazon не перевіряє, що повертають клієнти. Магазин лише зважує товар, щоб переконатися, що вага не змінилася. Награбовані зловмисники теж продавали в інтернеті. Схема працювала ідеально, допоки магазин не змінив правила і його співробітники не почали відкривати посилки. Кмітливих підприємців вже спіймали та звинуватили у шахрайстві. У Японії через аномальну спеку за тиждень померло 57 осіб. Температура перевищила 40 градусів за Цельсієм. Більшість загиблих віком 65 і старші. Понад 18 тисяч людей по усій країні вже звернулися до лікарів. В них діагностували теплові та сонячні удари. Медики у цей період радять не виходити на відкрите сонце у час його найвищої активності, пити багато води та уважно стежити за самопочуттям своїх літніх родичів, колег та сусідів. Спека не завада для науки. Японська компанія успішно протестувала літальний апарат для перевезення пасажирів. 150-кілограмова машина піднялася у повітря на хвилину, а потім плавно приземлилася. Апарат долає силу тяжіння завдяки 4 пропелерам. Розробка допоможе розвантажити дороги в країні. За планом, літаючі вантажні авто надійдуть на службу вже у 2023 році. Пасажирські перевезення на повітряних машинах японці мають намір запустити з 2030 року.